На Донеччині поступово відновлюють газопостачання. Щодень там працюють ремонтні бригади, які обстежують, заварюються або міняють газогони. А буває, що росіяни обстрілами пошкоджують вже відновлені мережі і лагодять ще раз. Попри постійні бойові дії, перебої з електрикою та вкрай важкі умови роботи, працівники Донецькоблгазу тримають свій фронт. Один день з ними провів наш воєнкор Ігор Лавинок. Лиман – понівечене війною містечко на півночі Донецької області. Напівзруйнований залізничний вузол, спочатку захоплений Росією, потім звільнений. Розташований за 15 кілометрів від лінії фронту. З 23 тисяч жителів тут залишилося близько 5. По сусідству з війною життя дуже змінюється, але не закінчується. Місто Лиман потерпає від ворожої авіації. Ось ви можете бачити наслідки вибуху керованої авіабомби. На цьому місці був житловий будинок. І, до речі, він був газифікований. Зараз працівники аварійної газової служби усувають наслідки ворожого авіаудару. В Лимані і досі зареєстровано 2,5 тисячі абонентів. І нехай там як, але ці люди мають бути із газом. Працює місцева бригада газовиків. Від потужного вибуху пошкоджено одразу кілька будинків. Довелося задіяти екскаватор. Пошкоджені труби навіть під землею. Ось. Ух ти. Це його вже в землі так перебило, так? Ну так, отут якраз і це. А на якій глибині? Метр 20. І в 40-градусну спеку, і в лютий мороз, попри воєнні загрози, аварійні бригади Донецькоблгазу намагаються якнайшвидше відновити газопостачання людям, у яких життя тут і так не солодке. Принаймні вчора тихо день минув, а починаючи з минулого четверга, день у день, і щодня, і вночі, і в день, і незрозуміло, у котрій це відбувається. Ці дні дуже важкі. Цей будинок спалахнув, ми приїхали сюди ще до приїзду пожежної служби. Перекрили, а потім приїхали пожежники та поліція. І зараз ми стали до роботи. До початку повномасштабної війни в зоні діяльності Донецькоблгазу було більше як 350 тисяч абонентів. Зараз доступ до блакитного палива мають близько 220 тисяч. Дуже печально, що люди, які сюди повернулися після деокупації, тепер знову мусять покидати свої рідні домівки. Ось бачимо оселю, яка, здається, цілком житлова, але людей тут вже більше нема. По області 500 кілометрів частково зруйнованих або пошкоджених обстрілами газогонів, більше 30 пошкоджених розподільних станцій. І це лише те, що вдалося зафіксувати. Кожного дня наші працівники, наші фахівці ремонтують і роблять все можливе для того, щоб не припинялося постачання природного газу нашим споживачам, домогосподарствам. «Нафтогаз» обслуговує більш аніж 12 мільйонів домогосподарств. Це важливо. Не можемо собі дозволити припинити газопостачання на будь-яку мить. Тільки в Лимані та прилеглих селах від початку року ворожі обстріли спричинили понад 400 пошкоджень газових мереж. Місто забезпечує блакитним паливом Слов'янське управління з газопостачання та газифікації. І аварійні бригади зі Слов'янська виїжджають на усі екстрені випадки. Були прильоти в Дробишев, Ярову, і тоді відключали. То ми коли приїхали, підключали, то люди дякували, бо кажуть, то світла немає, буває. А якщо ще немає газу, на плиті топить зараз. Їсти, говорить, дуже складно. А так є газ, і, по крайній мірі, можуть підігріти води, купатися і зварити поїсти. В жодному разі не опускати рук. Газівники згадують, для підприємства були часи ще важчі. З початку весни до осені 2022-го область взагалі була без блакитного палива, бо окупанти перебили магістральний газогін. Постачання відновили після вигнання рашистів з півночі Донеччини. По регламенту, взагалі, там десь на 3 роки в нас ми мали підключати цей газ. Ми його підключили за 2 місяці. І тоді, коли не було газу, ми все одно проводили ремонти, де були прильоти, ми ремонтували, тому що розуміли, що 2 важливих аспекти. По-перше, щоб не розійшлися люди, тому що підприємство – це люди. Були такі місця, куди, коли не було газу, туди було важко добратися, але ми все одно добиралися і ремонтували. А потім тільки газ включили, ми перевірили систему і запустили швиденько. От і за цього ми її швидко так запустили, тому що ми весь час її ремонтували.
Працювати зараз в області – це виклик для сильних духом, кажуть газівники. Від початку Великої війни 11 працівників підприємства загинули. І ще 15 було поранено. Та попри все, вони самовіддано працюють, аби навіть у війну місцеві мешканці були з газом. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко. Подробиці «Марафон. Єдині новини».